Глядачів телеканалу М-студіо! в ефірі програма Діалоги. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно аналізувати прожитий рік, а чи варто його взагалі аналізувати, та як прийняти всі невдачі та здобутки. У гостях у нас психолог, кандидат педагогічних наук Олеся Гузинець. Вітаю! Дякую, що прийняли наше запрошення. То давайте все-таки поговоримо: чи варто взагалі аналізувати цей рік? Наскільки це важливо для кожної людини? Доброго дня вам і шановним глядачам. Так, аналізувати прожитий рік варто, так як і кожен прожитий день. Ми часто витрачаємо час на, так би мовити, пусто-порожній час. Ми сидимо перед телевізором і клацаємо по каналах, не знаючи, що подивитися. Ми часто блукаємо соцмережами, навіть не зосереджуючись на конкретній якійсь тематиці. І цей час, можна так сказати, ми його вбиваємо. Що треба зробити нам? Нам треба проаналізувати наші вчинки, наші дії, наші плани. Подобається мені вислів, наші думки матеріалізуються. Вони реально і дійсно матеріалізуються. Для того, щоб наші думки стали реальністю, наші мрії стали тим, чого ми досягли, варто дуже просто хотіти. Чим частіше ми думаємо, чим частіше ми плануємо. Чим частіше ми хочемо, світ нас чує. І якщо ми завжди зосереджуємо свої думки на одньому і тому самому бажанні, це світ реагує і, так би мовити, дає нам мотив, дає нам сили, навіть дає нам підсказ. Буває в житті таке, що от, ну, чогось ми хочемо, і тут з'являються потрібні люди. Ми з'являємося потрібний час і потрібний момент. Ми навіть чуємо пісню, яка Ніби співзвучна з тим, чого ми бажаємо. І це реально той час, коли треба починати діяти. Душа завжди знає, з чого ми хочемо, і вона нам допомагає. Чим більше бажання ми проявляємо, тим краще ми досягаємо. Тому, проаналізувавши всі свої недоліки, всі свої невдачі, всі свої недороблені справи, ми, так би мовити, робимо крок назустріч потребам, які на даний момент у нас є першочерговим. Тому аналіз прожитого часу мотивує наші думки, стимулює наш мозок. Ми не просто проживаємо, ми не просто про, е, ніби проіснуємо оцей період, а ми все-таки продуктивно над ним працюємо. Е, багато говорити про те, що думки матеріальні е, можна довго і продуктивно, але все-таки треба виробити це бажання. Виробити в собі стиму, прагнути до того, що ми дійсно хочемо, так би мовити, штовхати себе на дорогу і робити перший крок. Коли ми робимо перший крок, з'являється і дорога. Тобто ми крокуємо завжди на е, збудованих думками своїх е, прожитих таких моментах е, життєвим, життєвому шляху, і це допомагає нам рухатися вперед. Якщо аналізувати всі наші промахи, всі наші невдачі протягом року, воно заганяє десь нас в якусь певну апатію, певну якусь депресію, але ми маємо зрозуміти, що все-таки це добре. Помилки – це досвід. Невдачі це є певний урок. І чим більше таких життєвих уроків, чим більше такого досвіду, тим краще ми е, стаємо, так би мовити, дорослішими і адекватніше аналізуємо своє життя. Нам, дорослим варто навчитися у дітей трьом речам, радіти всьому, що з нами відбувається. Діти завжди знаходять е, роботу, тобто те, чим вони можуть зайнятися, на відміну від дорослих, і дитина шукає завжди методи досягти бажаного. От якби ми, ми, хоча всі дорослі, родом з дитинства, але ми нагружаємось такими проблемами, домашніми турботами, нюансами робочими. Спілкуванням з людьми, і ми забуваємо, що все-таки ми родом з дитинства, і в дитинстві було легко, в дитинстві було проще. Ну, може, десь дорослі за нас подумали, а все рівно. Ви хотіли щось? Ви знайшли будь-який метод підкорити маму, тата, бабусю, дідуса, ситуацію, і дитина все-таки добивалася того. Коли дитина починає нудьгувати, вона починає зіграшок майструвати різні речі. Вона починає чіплятися до дорослих, вони з нею починають гратися і спілкуватися. Дитина радіє дурницям, дрібницям. Це ми забули в дорослому житті, і нам треба деколи повертатися у так би мовити, своє минуле. Чим добрі свята, чим добрі, от ми, так би мовити, напередодні новорічних свят, це є казка. Ми всі дорослі любимо казку. Ми діти любимо казку, ми любимо мрії, ми любимо надії, ми любимо сподівання. З одного боку, це дуже добре, бо чомусь нам здається, що 31 грудня ну, життя як життя, а от 1 січня, все воно зміниться кардинально. Так, дітям легше, нам дорослим уже важче, але ми мусимо зрозуміти, що не дати міняють наше життя, а ми міняємо наше життя. У психології є таке поняття локус контролю. Це коли людина перекладає відповідальність своїх бажань, своїх дій, своїх результатів, або на зовнішні чинники, або на внутрішні чинники. Є два полюси: є інтернали і є екстернали. Люди-інтернали це ті, які вважають, що лише їхні зусилля, їхні бажання, їхні дії призводять до цього чи іншого результату. Екстернали люди, які вважають, що Зовнішні сили впливають на них: доля, карма, люди, які з ними зустрічаються, ситуації, які вони попадають. Елементарно, якщо ви здаєте екзамен, ви його добре здали? То добре, я навчився, я такий розумний. Якщо не здали, відповідно, або ну ні з тої ноги встали, важкий білет виняв, екзаменатор десь прискіплювався. Тобто екстернали – люди, які завжди думають, що зовні впливає на них. Якщо брати оці два різні полюси, то інтернали люди більш щасливі, вони завжди перекладають відповідальність на себе, їм легше досягати успіху. Екстернали вони чекають подарунки від долі і не завжди доля дарує. Тому що, сидячи на дивані, ти не вип'єш кока-колу, бо за нею треба піти і купити її в магазині. Завжди треба знайти золоту середину. Ще один момент, мені подобається вислів Фрейда: таке поняття як золоті зерна. Золоті зерна, хто отримав в дитинстві, тобто золоті зерна це похвала. Похвала людей, які нас оточують. Якщо нас хвалили в дитинстві, за любі наші перемоги нас, так би мовити, мотивували, ми виросли впевнені в собі. Якщо цього не було, то в дорослому житті нам треба. Шукати людей, які нас похвалять. Ми маємо шукати людей, які оцінять нашу роботу, які скажуть, що так, ти талант у цій галузі продвигайся, працюй, розвивайся. Це дає мотив, це дає стимул, людина починає вірити в себе. Що би я порадила всім глядачам на майбутній рік і на те, щоб як ми позитивно ставились до цього минулого року. Кожен аналізує своє. В когось добре, в когось не дуже, в когось дуже погано, ну, кожен по своєму аналізує. Все-таки подивитися новими очима на новий рік. Перше це здорове харчування, друге це тримати своє тіло в здоровому дусі, займатися спортом, відпочивати. Я люблю порадити такі речі, що в цій рутині, коли ми крутимось, робота, діти, школа, проблеми, турботи знайти завжди час для себе. Хвилинка для себе. Не для телефону, не для смартфону, не для комп'ютера. Хоча хто любить, хай буде і воно. Але випити зранку кави і просто посидіти на, на самоті, хто хоче, або подивитися серіал, або подивитися бойовик, мелодраму. І е, поїсти мандаринів або поспілкуватися з приємними людьми, піти подорожувати, е, е, полюбити себе, так би мовити, зайняти тими речами, які приносять нам задоволення. Кожен з нас знає, що приносить саме мені задоволення, і займатися тими речами, які приносять нам той результат, якого ми очікуємо від життя. От як ви думаєте, коли людина на початку року ставить собі певні цілі? А протягом року а, виконує я якісь певні кроки до досягнення цих цілей. Ну, нерідко трапляються невдачі, так. Тобто, а, як ви думаєте, як конструктивно аналізувати свої невдачі, так, щоб не впасти в депресію і не думати, що я там не зміг, не добився, не знижувати свою самооцінку? Так, дуже хороший метод це не лише планувати в думках. А все-таки і відтворити на папері. Є така відома фраза, та була раса чистий листочок. Ми завжди, коли хочемо щось починати, уявляємо своє життя як чистий листочок і починаємо прописувати. Добре, прописувати і на чистому листочку, тобто візуалізувати свої дії, не лише думати, а й бачити їх. Ми е, дуже багато людей робить це на новий рік, прописуємо свої плани на майбутнє. Прописали і дуже добре дотримуватись даного плану. Бо часто наші плани стають не актуальні для нас. Часом вони стають нецікаві. Ми втратили інтерес до того, що хотіли або планували на початку року. Е, вперше, це те, що я тільки що казала не боятися помилитися. Помилка це є рушійна сила, яка дозволяє нам іти далі. Бо якби все було завжди гладко, людина натура така, що вона ну, ніби зазнається або їй стає нецікаво. Часто ми можемо споглядати долі людей, мільйонерів, які ну, просто прожили недоцільне своє життя, бо їм, так би мовити, на не на голову щось впало. Брати за взірець людей, які дійсно своїми досягненнями, своїм трудом докладали максимум зусиль. Як кажуть, ти хочеш. Працювати 8 годин як підлеглий, чи ти хочеш працювати 16 годин як керівник? Тобто, чим більше людина прагне, тим більше їй треба працювати. І якщо є десь невдачі зупинитися, проаналізувати, подумати, переформатувати, запитати себе, якби я прожив цей день заново, що би я зміг змінити? На моє рішення вплинули навколишні обставини, навколишні люди, чи це було моє рішення? І уже от так, задаючи собі такі запитання, зрозуміти, де був промах? Чи то дійсно був промах, чи то був навпаки момент, який ви зрозуміли, ага, я може не не в тому руслі рухаюсь, може мені треба трошечки змінити ракурс, Своєї роботи, своєї свідомості і піти трошечки в іншому напрямку. Деколи навіть, е, от як я говорила за екстенані, деколи навіть доля підказує. Е, помилки, помилки, невдачі не, не виходить. Може, то не твоє. Може тобі треба десь якось зупинитись, подумати, проаналізувати, може щось інше. І е, чим більше помилок у людини, тим вона стає стальніша, так би мовити. Живізніша, витриваліша, і вона легше може рухатися далі. А от навпаки, чи варто хвалити себе навіть за маленькі, маленькі перемоги? Ну, нарідко люди хвалять себе і на цьому зупиняються от я зробив достатньо. Як мотивувати себе і навчитись не зупинятися на досягнутому? Е, є таке хороше слово, як мрія, е, і мрія властиво збуватися. Якщо ви досягли одного успіху, тобто вилучилося, вдалося, я молодець, я себе хвалю. Тобто, я себе мотивую до дальніших здобутків, людина, натура така, що вона нудиться. І навіть досягнутий результат, коли він вже досягнутий, не завжди приносить таке задоволення, як сам процес. Тому, досягнувши одного, ми прагнемо до іншого. Ми маємо щось, ми хочемо більше. І це поняття більше дозволяє нам і допомагає нам рухатися вперед. Сам процес має приносити задоволення, і, відповідно, сам результат робить нас щасливими. І ще одне, ми мусимо зрозуміти, що не завжди робить нас щасливим те, що отримуємо ми деколи треба віддати. От саме віддача деколи приносить більше задоволення, ніж прийняття. Елементарно, зараз ми в так би мовити на порозі свят, і подумати про подарунок для близьких, для батьків, для дітей, для колег, для друзів щось таке креативне, щось нове, щось цікаве. Воно захоплює. І очікуваний результат, як відреагують, оточуючи на ваш подарунок, ну настільки ейфорію може принести, що дійсно ми зрозуміємо, що свята вдалися. Дійсно, свята. добігає до завершення поточний рік а святкова метушня. От як в ній не загубитися, як все-таки зберегти ту радість того свята а, і не загубитися у проблемах з підготовкою до них? От саме для дорослих проблема це є постійний контроль. Контроль за собою, контроль за іншим, контроль за ситуаціями. Треба трошечки відпустити. Не буде нічого страшного, якщо ви зробите лише олів'є, а не зробите шубу на новорічний стіл. Дуже добре такий нюанс поділити обов'язки на оточуючих з вами, тобто на чоловіка, на дітей, десь там прибрати кімнату, закупити продукти, подавати на стіл, прибрати ялинку, купити іграшки. Це все Ну, така метушня, вона з одного боку приносить задоволення, з іншого боку, ми, так би мовити, себе дуже нагружаємо личніми, так би мовити, турботами. Але якщо ми розподілимо обов'язки, турботи стануть приємнішими. Якщо ми десь не доробили, десь не встигли, відповідно, нам не треба цим дуже перейматися. Ми маємо зупинитися і подумати: якщо оцього не буде, чи дійсно станеться катастрофа? Ні. Якщо ми розуміємо, що катастрофи не буде, відповідно, тут ми можемо загальмувати і відпочити. Завжди треба розуміти, що робота має балансуватися з відпочинком. Якщо ви розумієте, що вже перенапружені, що вже перепрацьовані, що вже десь дуже-дуже багато напруги, зупиніться. Дайте собі паузу. Паузу на кофе тайм, хай він буде кофе тайм, або паузу на шоколадку, на цукерку, на слухання якоїсь приємної музики. Тоді і турботи, тоді і свята, тоді і ця вся метушня, вона буде приємнішою, тому що вона буде дозованою. Тобто, як ви вже казали, діти набагато більше радіють різним дрібницям, дорослих уже важко чимось здивувати. А стосовно мотивації. Багато людей мотивують один одного, але хтось повинен в свою чергу мотивувати їх. Як правильно знайти той свій мотиватор? Чи це має бути якась інша людина, чи це мають бути якісь розумні книжки, чи якісь інші речі, які будуть мотивувати людину на прогресивність? Ну, мотивація це дуже хороший стимул до роботи, до дії. Мотивація у кожного своя. Так як і ви сказали, це може бути в когось. Діти, сім'я, чоловік, батьки. Це може бути в когось особисті бажання. От я хочу, і я зроблю, і я піду, і я буду. У когось це бажання ну, відпочити, переключитися, У когось просто розслабитися, в кожного мотивація своя. І е, ця мотивація дозволяє нам е, рухатися так, як нам потрібно. Кожні наші дії мають приносити нам задоволення. Нам не треба тягнути себе за, за шморг е, за нитку, за канад, за якісь е, речі, які приносять нам дискомфорт. Ми мусимо е, навчитися е, радіти з того, що ми робимо. І коли ми будемо радіти з того, що ми робимо, ми будемо радіти відповідно і результату тому, що, того, який ми досягли Для мотивації це в першу чергу любити себе. Далі це є баланс здорового харчування, займатися спортом, любити своє тіло. До речі, це найкращий інструмент, яким ми можемо володіти і володіємо взагалі в своєму житті. Це є спілкування, спілкування з близькими друзями. Треба цінити. і Дарувати їм свою увагу, тому що це люди, які е, зв'язують нас з минулим і з майбутнім. Е, подорожувати. Зміна картинки завжди е, позитиво. Як казав Скрябін, скільки років би не було твоїм кедом, якщо ти подорожуєш е, Парижем, то, думаю, це дрібниці. Е, е, далі це є е, любити оточуючих. дарувати їм посмішку. Посмішка це той двигун. Який піднімає настрій? Якщо ви йдете дорогою і ви десь похмурі, і вам посміхнулася жінка, посміхнувся чоловік, посміхнулася дитина, вже зразу на душі ніби стає тепліше. Це є спілкування з тими людьми, які вносять наше оточення щось нове. От ми говоримо завжди про зміни, ми говоримо про невдачі. Так, бувають особливо в період карантину, і ми вже живемо в ньому два роки. Люди дуже часто попадали під певні зміни, не завжди хороші, але ми мусимо розуміти, що зміни це завжди певний досвід, новий досвід. Це нові люди, які можуть внести в наше життя певні корективи, дуже корисні навіть моменти. І е, може, саме життя десь хоче нам допомогти переключитися. Тому е, плани на майбутнє мають бути чітко прописані. Те, що я казала на самому початку, коли ми чітко розуміємо, що ми хочемо, і ми дуже цього хочемо, тоді, відповідно, ми їх і досягнемо. Мотиватором маємо бути завжди ми самі. Тобто потрібно самому вміти визначити для себе, а, точніше розмежувати сфери свого життя і навчитися якось ставити перед собою ціль і сприймати результати такими, якими вони є, власне так. Ну так. Незалежно. Цілі реалізовуються в залежності від наших бажань, які дозволяють нам діяти, так, головне не розлінитися протягом свят і розпочати наступний 2022 рік. Якось мегапродуктивно. Ну, для того, щоб не розлінитися, е, ну, стрес для всіх виходити з Е, Ми маємо починати працювати потихеньку маленькими кроками, е, не вимагати від, навіть, від наших колег, щоб це було драйвово, це має бути поступово, е, не нагружати себе лишніми проблемами і не боятися помилитися. Всіх є нюанси. Всіх є помилки, помилки це досвід. Саме основне навчитися його помічати і правильно будувати свою стратегію, життєву стратегію і відповідно реалізацію поставлених планів. І наостанок, що б ви побажали нашим телеглядачам у наступному 2022 році. У наступному 2022 році це в першу чергу. Хороший настрій! Любити себе, займатися улюбленою справою, тішитися самим процесом, тішатися відповідно досягнутими результатами, спілкуватися, займатися самоосвітою, тобто тренувати свій мозок, він постійно має працювати. І Якщо в житті виникають проблеми, це навіть деколи добре, тому що ну, мозок наш починає працювати над вирішенням даної певної проблеми. Розслаблятися, вміти відпочивати, тобто балансувати завжди між роботою і відпочинком, і з легкістю виходити від відпочинку до нового робочого року, до нового робочого процесу, до нового робочого дня. Тому що це є наш не лише засіб спілкування, а й наше життя, яке приносить нам і фінансову стабільність, і задоволення. і… Е... Як би мовити, саме Тому що, якщо сидячи на дивані, ми мало чого можемо досягнути, а встаючи, одягаючись, одягаючи посмішку, одягаючи хороший настрій, ідучи серед людей, ми все-таки мотивуємось цими всіма моментами. Ще раз вдячна вам за розмову. Нагадую, що це була програма Діалоги. В гостях у нас кандидат педагогічних наук та психолог Олеся Гузинець. Сьогодні ми спілкувалися про те, як правильно проаналізувати прожитий рік та мотивувати себе до наступного. Ми в свою чергу вітаємо всіх вас з наступаючими святами. До зустрічі!